За останні декілька тижнів на Херсонському напрямку ворог за всіх сил намагався стримувати наш наступ, але як і морська піхота, так і інші підрозділи Збройних сил переважають своїм навичками, своїм бажанням перемогти, звільнити нашу землю від цієї нечисті, яка прийшла. Ми завжди в тому місці, де ця русня. Ми їх будемо знищувати кожного хвилини, кожного дня, і не залежаючи на які погодні умови, і ні дня, чи день, чи ночі це буде. Ми їх знайдемо і знищимо. Артилеристи-реактивники 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського йдуть вперед і методично, крок за кроком, палять російських окупантів за кожен метр української землі. Ми стараємося йти вперед, відбивати кожен кілометр, кожен метр, кожен будинок, вигнати цю русню з нашої землі. Тому ми щохвилини, щодня готові виконувати свої завдання, виконуємо їх на всі 100, вкладаючись і навіть не думаючи про сон і про якийсь відпочинок, ми готові бити їх до останнього, поки не переб'ємо і не виженемо з нашої землі. Ми працюємо швидко, нам поступила команда, ми 24/7 дежуримо, ми ждемо цієї команди. По визначеній команді ми вдвигаємося на вогневий рубіж, наносимо противнику вогневе ураження і їдемо на перезарядку готуватись до наступного виїзду. Все, що мені потрібно, це по заданих координатах, прицілах навести пакет і точно зработить. Ми намагаємося щонайшвидше виконати завдання, повернутися, перезарядити, та знаходимо нові цілі і виїжджаємо, і знищуємо їх повною пакетами, повними боєприпасами та на повну викладку. Я не втомився, так як в мене є донька, вона зараз за границею, і я вже хочу, щоб вона поскоріше приїхала додому, щоб в неї було мирне небо над головою. Українські воїни невтомно працюють заради нашої перемоги над російським агресором. І мрія у нас одна – здобути мирне небо над головою для наших дітей. На Херсонському напрямку реактивщики морської піхоти продовжують підпалювати русню.